Зірка голівудського кіно Анджеліна Джолі продовжує промотур популярними містами разом із прем'єрною стрічкою Чак Лунка «Повелителька темряви». У багатьох містах світу фанати вже встигли оцінити її роботу у другій частині популярного фантастичного фільму. Однак лондонські прихильники мали змогу лише днями насолодитися прем'єрним показом продовження «Маліфісенти». І водночас присутністю улюбленої голівудської діви для появи на червоній доріжці кінопалацу у Лондоні Анджеліна Джолі обрала по-королівському розкішну сукню від Ralph & Russo, яку дизайнери створили спеціально для неї. Варто додати, що на прем'єру у Лондоні зіркову матусю вкотре приїхали підтримати її діти, а саме Шайло, Захара, Пакс і Вів'єн. Кожен із нащадків відрізнявся своїм стилем, і лише 14-річна Захара також обрала сукню від того ж бренду, що і її мама.